Що, відсвяткуємо? Уявіть собі таке. Якби алкоголь був винайдений сьогодні, знаючи все, що ми тепер знаємо про його вплив на організм, чи був би він взагалі легальним? Задумайтеся, ми регулюємо або забороняємо такі речовини, як кокаїн або МДМА, а алкоголь він всюди. На весіллях, корпоративах, днях народження, навіть на бізнес-ланчах. Однак є те, про що багато хто навіть не замислюється. Ваш організм сприймає алкоголь як справжню отруту. І, можливо, ви вже вживаєте його у значних дозах, навіть не усвідомлюючи цього. Ми всі чули про алкоголізм, хвороби печінки, залежність, але зараз не про це. Мова про те, як алкоголь впливає на вас прямо зараз, навіть якщо ви п'єте просто для відпочинку чи задоволення. Чому ви прокидаєтесь виснаженими після всього лише 1-2 чарок, навіть якщо добре виспались? Чому алкоголь зранку викликає тривогу, а не заспокоює? Чому навіть кілька напоїв із часом буквально зменшують ваш мозок? Який жах? Який жах? А що, не жах? Жах? Я ж кажу, який жах? Це не лекція, це момент істини. Адже якби ви по-справжньому усвідомили, що алкоголь робить із вашим тілом і розумом, ви б двічі подумали, перш ніж налити ще 1 чарку. Ви наливаєте собі випивку. Нічого особливого. Але скільки насправді у вашій чарці? 120 мл? 150 мл? Більше? Чи знаєте ви, що понад 200 мл чистого алкоголю на тиждень – це приблизно 1 літр вина, вже вважається небезпечним для здоров'я? А тепер задумайтесь. Скільки з нас досягають цієї позначки за 1 вечір, навіть не усвідомлюючи цього? І чи дійсно ви самі вирішуєте, скільки пити? Чи це відбувається на автопілоті? Ви коли-небудь прокидалися о 3-й ночі після вживання алкоголю? Це не випадковість. Спочатку алкоголь швидко вирубує вас, але потім організм починає працювати на максимум, намагаючись вивести токсин. Результат – ви прокидаєтесь неспокійними, зневодненими і виснаженими. Адже навіть 1 напій руйнує фазу швидкого сну. Наступного дня ви почуваєтесь млявими, розсіяними та похмурими. Печінка має одну головну місію – фільтрувати токсини, і коли алкоголь потрапляє у вашу систему, він стає пріоритетом номер 1. Тоді жировий обмін призупиняється, всмоктування поживних речовин призупиняється, детоксикація інших хімічних речовин – забудьте про це. І це проблема не лише затятих алкоголіків. Лікарі дедалі частіше спостерігають серйозні ураження печінки у людей 20-30 років. Випивка розслабляє. Спочатку. Але ось у чому іронія. Алкоголь порушує хімію мозку, виснажує серотонін і підвищує рівень гормонів стресу. І це відбувається вже через кілька годин після вживання. Відчували коли-небудь занепокоєння, пригніченість чи дратівливість наступного дня? Це не просто похмілля. Алкоголь перепрограмовує ваш мозок, і не в хорошому сенсі. Ось те, про що майже ніхто не говорить. Навіть легке вживання алкоголю може фізично зменшити ваш мозок з часом. Остановітесь! Дослідження МРТ показують, люди, які п'ють лише кілька разів на тиждень, вже мають помітне зменшення об'єму мозку. Увікнить.
І якщо ви зараз думаєте, та це ж всього один напій, нічого страшного, є питання, чи готові ви добровільно зменшити свій мозок лише заради тимчасового кайфу? Алкоголь – це не просто звичний напій, а офіційно визнаний канцероген. За класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, алкоголь належить до канцерогенів першої групи. Тобто він настільки ж небезпечний, як тютюн і азбест. Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю. Дослідження підтверджують, що навіть невеликі дози алкоголю підвищують ризик розвитку щонайменше 7 видів раку, серед яких рак ротової порожнини, гортані, глотки, стравоходу, печінки, товстої кишки, молочної залози. Алкоголь пошкоджує ДНК клітин та підвищує рівень ацетальдегіду, токсичної сполуки, що сприяє мутаціям і розвитку ракових пухлин. Упродовж років нам казали, що один келих червоного вина на день корисний. Це міф. Коли вчені повторно проаналізували попередні дослідження, вони виявили, що так звані переваги або перебільшені, або взагалі хибні. Яка ж реальність? Ваше тіло і мозок починають відновлюватись майже відразу, щойно ви зменшуєте або припиняєте вживання алкоголю. Перш за все, поліпшується сон. Ви засинаєте швидше, сон стає глибшим і без нічних пробуджень. По-друге, мислення стає яснішим. Ваш мозок працює краще, а разом із ним підвищується концентрація і продуктивність. Потім шкіра виглядає здоровішою. Зменшується зневоднення, що позитивно позначається на кольорі та еластичності шкіри. Ви худнете. Алкоголь є джерелом зайвих калорій, які можуть сповільнювати метаболізм і сприяти збільшенню ваги. І нарешті ваш настрій покращується. Без алкоголю рівень енергії та загальне самопочуття стабілізуються. Ми сприймаємо алкоголь як нешкідливе задоволення, але з біологічної точки зору це токсична речовина, що спричиняє залежність і завдає набагато більшої шкоди, ніж здається. Ми нібито й знаємо про деякі негативні наслідки, чули про алкоголізм, але часто не сприймаємо це серйозно. Ми виправдовуємо вживання алкоголю соціальними традиціями, розслабленням після роботи чи користю для здоров'я. Проте що, якби ми дійсно усвідомили всі його наслідки? Тож ось реальне питання. Якби алкоголь відкрили сьогодні, знаючи все, що ми зараз знаємо, чи був би він взагалі легальним? А тепер запитання до вас. Як часто ви п'єте більше, ніж плануєте? Чи допомагає вам алкоголь жити так, як ви хочете? Чи він вас стримує? Йдеться не про те, щоб назавжди відмовитися від алкоголю, якщо це не те, чого ви прагнете. Йдеться про усвідомлення. Адже коли ви розумієте, як він впливає на ваше тіло і мозок і майбутнє, ви можете зробити свідомий вибір. Можливо, це означає зменшити кількість. Можливо, це означає зробити перерву. А можливо, просто звернути на це більше уваги. Що б ви не вирішили, вибір за вами. А якщо це відео змусило вас замислитися, натисніть вподобайку, напишіть у коментарях, ви коли-небудь пробували менше пити? Що ви помітили? Якщо вам цікаво, як психологія може допомогти вам у житті, підписуйтесь на канал, попереду ще багато корисного. Дякую за увагу, до нових зустрічей! Я хочу цей келих підняти за вас. Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.